большинство мужчин стараются сделать шире плечи, мощнее грудную клетку, вот, мощные руки. И сегодня я, Евгений Яковлев, и чемпион мира по жиму лежа Ельский Максим покажем вам комплекс упражнений, которые помогут максимально хорошо развить ваш плечевой пояс. От, і зробити мощними руки. Вправ для тренування верхньої частини торсу існує чимало. Початківцям можна розпочати з різноманітних віджимань, поступово переходячи до застосування дисків. Починаємо з мінімальної нагрузки. Взагалі просто віджимання від пола. Можна робити з хлопком перед груддю, віджались різко, зробили хлопочок, опустились. Почувствовали, что вы уверены в себе, этой нагрузки вам не хватает, можете поставить несколько дисков с каждой стороны, там по 3, по 4 диска. Фахівці впевнені, що подібні тренування є досить ефективними у досягненні результатів. Это упражнение развивает в спортсмене взрывную силу мышц трицепса. Вот, грудные мышцы, дельтовидные участвуют в нагрузке хорошо. Участвуют у нас мышечные волокна, которые отвечают и за силу, и за скорость. Вправи із гантелями також є досить дієвим способом підкачати міцні м'язи рук. Це упражнення у нас, скажімо так, мощно розвиває передні дельти і верхній відділ груди, ключичний відділ. Популярними в спортклубі «Феромонт Жим» є і тренування на тренажері TRX. Про його принцип дії нам розповів тренер Євген. Він у нас має нестабільну основу. Із-за цього нагрузка на связки очень сильно увеличивается. Здорово работают в этом упражнении мышцы кора, прессы и спины. Очень несвоеобразная нагрузка на плечевой сустав, потому что руки постоянно хотят разойти в стороны. Мы сдерживаем. С этой нагрузкой мы ее не заменим ни со штангой, ни с гантелями. Корисними для тренування м'язів торсу будуть і вправи зі штангою. Задіяти передню дельту рук та тріцепс допоможе тренажер «Наутилус». Це спортивне обладнання дозволяє коригувати навантаження на різні ділянки м'язів плечевого поясу і не тільки. Хочеться сказати про важливість участі тренера під час занять, як на тренажерах, так і на іншому спортивному інвентарі. Дуже маленький процент соревнуючихся атлетів може реально оцінити свої способності на тренування. Тобто, либо человек будет недорабатывать чуть-чуть, что в итоге будет тормозить его тренировочный процесс. Но это еще полбеды. Либо он будет постоянно переоценивать свои силы, что будет приводить к накоплению усталости в мышцах. У феромоні фахівці радять виважено ставитися до своїх можливостей під час активних тренувань, як початківцям, так і досвідченим відвідувачам клубу. Со временем, причому цей період достатньо короткий, я маю в виду 2-6 місяців, почнеться переутомлення в організмі, що буде приводити, в свою чергу, к травмам. І, скоріше всього, чоловік через якесь час устане від травм, від неправильних тренувань, і просто перестане ходити в спортзал. Тож, відточуючи власне тіло, не переоцінюйте свої можливості на тренуваннях, а досвідчені тренери будуть вам у нагоді. Це все, що ми вам хотіли сьогодні розказати і показати. І чекаємо вас в нашому клубі. Обращайтесь к тренерам, приходите в наш клуб, улучшайте себе.